Дніпровська легкоатлетка Ярослава Магучих стала чемпіонкою світу зі стрибків у висоту. У неділю ввечері у Будапешті завершився світовий легкоатлетичний чемпіонат. Наша спортсменка змогла взяти висоту на позначці 2 метри і 1 сантиметр. І в шаленій конкуренції з двома стрибунками з Австралії виборола золоту нагороду. Окрім чемпіонського результату, українка здобула ліцензію на Олімпійські ігри в Парижі. Я щаслива, тату, я везу золоту нагороду! Я дуже щаслива, що я нарешті маю цю нагороду. Це дуже важливо для нашої України, дійсно. Це перша нагорода за 24 роки, золота нагорода. І я сподіваюся, що так буде продовжуватися. Ще буде багато спроб, і ще я сподіваюся, що ви ще побачите спроби на світовий рекорд.